Екзаменаційна кімната. Серед претендентів на отримання водійського посвідчення – Віта Юреску. Після 3 місяців теоретичних та практичних занять жінка здає іспит. Про те, що перше посвідчення діятиме 2 роки, каже Чула. Так, звісно, нас попереджали, що посвідчення буде тимчасове – на 2 роки. Якщо протягом 2 років в нас не буде ніяких дорожньо-транспортних пригод, то нам їх замінять на постійні. Ми про це знали. Процедура здачі іспиту не змінилась, говорить адміністратор сервісного центру МВС Станіслав Гузунов. В екзаменаційному класі стоять сучасні комп'ютери, на яких відвідувачі і кандидати у водії здають іспити. Екзамен состоїть із 20 питань, і із них допускаються 2 помилки. Тривалість іспиту 20 хвилин, 1 хвилина на питання. Я думаю, цього достатньо для того, щоб вибрати правильну відповідь. З 19 жовтня набрала чинності постанова Кабміну номер 320 щодо впровадження змін, які стосуються майбутніх водіїв та діяльності автошкіл. Спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко розповідає, що змінилось в процесі отримання прав. Допускається підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації водіїв одноосібно, а не у складі групи. Також неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному сервісному центрі, а практичний – в іншому сервісному центрі. Тобто екзамен складається лише в одному сервісному центрі, як теорія, так і практика. Не допускаються до складення іспитів особи, в яких в документі, що засвідчує особи, не вказано місце реєстрації або є відомості в єдиному демографічному реєстрі, відомості про обмеження права керування транспортними засобами. Будучи в дію ці зміни, ми повинні вносити електронний документообіг територіально-сервісним центром, вести електронні журнали по підготовці водіїв, як теоретичну частину, так і практичну частину. Практичну частину своєї підготовки ми повинні вводити, на якій машині буде навчатись даний слухач, о котрій годині. Все це повинно електронно фіксуватися в автошколі і передаватися в сервісний центр. Здавши іспит, на майбутніх водіїв очікуватиме залік з водіння, після чого вони того ж дня отримують водійське посвідчення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.